районе 8 жовтня, пірнаю для ЗСУ, пірнаю у підтримку нашого збору для потреб одного з підрозділів військ протиповітряної оборони. Яке б сьогодні завдання собі ще дати під час купання невеличкого? Мабуть... Привіт! Бачите, мабуть 20 секунд під водою пірну. І буду там знаходитись. Як цифра 20 була визначена? Дивіться, сьогодні 8 жовтня, 8 на 2 – 16, і половина від 8 – 4. 16 плюс 4 – равно 20. Все дуже просто. Машина проїхала. 8 жовтня. Коп'ємо для хоробрості. Які сьогодні піщані бурі на Золотому пляжі. Змітає все, змітає сліди літа. Сьогодні сонечко, але пляжі пусті, пусті мене, пустенькі. Так, 20 секунд під водою. Вітерець сьогодні серйозний, де й водичка холодненька. Поп'ю зараз чайок, дякую за термос мамі. І поїду дивитися матч зірок, проводять благодійний. Щось туди задоначу також. Що, я не людина чи що? Донатьте, друзі, на Збройні Сили України. Не сьорбай. Дивився відео, замість 20-10 секунд вдалося мені протриматись під водою. Я буду виправлятися, чесно-чесно. Ага, ну що, жарт же ж якийсь треба, да? Ну давайте, такий ексклюзивний жарт. Настільки ексклюзивний, що його показували... Ми показували його в лізі сміху, але його з ефіру вирізали. У кацапів зараз наймодніша хвороба – це простостопія. Це коли повертаєшся додому з обома цілими ногами. Але у мішку. До зустрічі.